І продовження футзальної теми. Луганська ЛТК, що базується у Сумах, знову перемагає. У третьому турі телефоністи зустрічалися з Івано-Франківським ураганом на виїзді. Перший тайм ознаменувався рівною грою і голом вихованця конотопського футболу Віталія Дзюби з пенальті. Друга половина гри стала більш результативною. Окрім голу В'ячеслава Кожем'яки, дублем відзначився голкіпер луганської команди Юрій Савенко. Він двічі скористався тим, що франківські дракони грали 5 польовими і влучно пробував від своїх воріт по порожнім чужим. 0-4. ЛТК у 3 стартових турах очок не втрачала, а от у сумських політехів у цій графі поки значиться 0.